еліта за штурвалами бомбардувальників, від якої залежав хід цієї війни. Велика була роль авіації в зупинці цієї всієї навали. Це їх бомбардувальники палили колони під Гостомелем і Броварами. Орків це було теж здивування. Прилітає незвідки літак, розривається вся колона, навіть, а нікого немає. День виконувалось по 5-6 вилітів. Це вони билися за Херсонщину, Харківщину та Зміїний. І раз за разом сідали в літак, знаючи, що цей бойовий виліт може стати останнім. 24-го вони першим екіпажем вилетіли на бойове завдання. Вони завдання виконали. Але не повірили. Вони знали, що вони сідають і летять на смерть. «Воїни неба» – документальний фільм про подвиг українських льотчиків. Дивіться 5 квітня о 21:15 в ефірі марафону «Єдиних новин».